Далі сфера, час новин. Сьогодні на календарі понеділок, 8 грудня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться вже за мить. Для вас в студії працює Юлія Бублей, і ми починаємо. Україна в темряві. Доки триватимуть аварійні відключення світла? Та чи можна про них попереджати заздалегідь? Відповіді на ці питання цікавлять і рівняни, які звернулися до нас зі скаргою на незаплановані відключення. Усі подробиці у Ірини Мороз. Виникнення у державі дефіциту палива та гідроресурсів призвело до порушення балансу між виробництвом і споживанням електроенергії. Виправити це в «Укренерго» намагаються за допомогою аварійних відключень. Днями Рівне вже відчуло на собі, як це жити у темряві. Терпіти незручності мешканці міста ніби й готові, але просять їх про це попереджати заздалегідь. Так за два дні в мікрорайоні Північний світло відключали тричі, розповідає мешканка цього житлового масиву Анна. І кожен раз це приносило свої незручності. П'ятницю я поспішала на зустріч з керівництвом і провела годину в ліфту. Я розумію, що ніхто не застрахований від того, що ліфт застряне, але коли в трипід'їзному будинку в трьох ліфтах одночасно сидять люди і додзвонитися на аварійку дуже складно, це ненормально. Дочка пішла в школу, прийшла зі словами, що в них на уроці, на якому треба було найбільше писати, вони залишилися без світла. Скласти хоча б приблизний графік аварійних відключень просять містяни ПАТ «Рівнеобленерго» і пригадують, як це було колись. В принципі, в своєму житті я вже пережила відключення, то було років 20 тому, але ми знали, що наш день понеділок, там з 5 до 7, у нас буде відключатися світло. Відповідно, ми планували свій день. Відповідно, я вже не покличу гостей на той час, я не викличу майстра встановлювати програмне забезпечення, дитина на гурток десь піде чи раніше, чи пізніше. Продавець у магазині не буде стояти і не знати, за що йому хапатися. Проте ПАТ «Рівнеобленерго» здійснює відключення лише після розпорядження головного диспетчера електроенергетичної системи України. Їх тривалість та обсяги регламентуються в столиці, говорять фахівці. Аби виконати такі вказівки, вони мають лише 10-15 хвилин. Тому попередити за цей час житловий масив просто нереально, кажуть в «Рівнеобленерго». Ми це виконуємо і ми не можемо і не зобов'язані повідомляти і інформувати споживача про це, де саме це буде. Ми тільки інформуємо, що такий стан введено і що це може бути такі відключення. Ми намагаємося робити їх в різних районах, в різних містах, але все залежить від команди, яку ми получаємо централізовано від об'єднаної енергетичної системи. Тоді, а це взагалі припадає на якихось пікові часи навантаження на мережу. Рівнян просять перетерпіти ці незручності і більше того долучитись до економії та зменшити споживання електроенергії. Також при можливості потрібно обмежувати користування ліфтами в місцях, де можуть бути відключення у години пікових навантажень. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, Вадим Друздюк, випуск новин. «Рівнеобленерго» вже розробило орієнтовний графік відключень. Отож, з 8.30 по 10.30 з понеділка по п'ятницю світла не буде по всіх районах області. З 15.45 по 17.45 електроенергію вимкнуть у домівках мешканців Гощанського, Здолбунівського, Острозького, Радивилівського, Дубенського, Млинівського, Демидівського та Рівненського районів. З 17.45 до 19.30 у темряві залишать Костопільський, Березнівський, Сарненський, Володимирецький, Зарічненський, Рокитнівський, Корецький райони. Кожен робочий день з 16.50 до 18.30 без світла буде місто Рівне. Окремий графік по районах на ваших екранах. В планах можуть бути зміни в залежності від навантажень в об'єднаній енергетичній системі України в Рівненській області. У такому випадку світло будуть вимикати без попереджень та узгоджень. Тривалість та обсяги таких відключень будуть регламентуватися головним диспетчером електроенергетичної системи України. Твій
чий підпис має силу врятувати. Рівняни вперше долучилися до міжнародного правозахисного проекту, який покликаний захистити тих, чиї права грубо порушено. Цьогоріч це 8 людей із різних куточків світу: Узбекистан, Китай, Венесуела, Індія, Південна Африка, Об'єднані Арабські Емірати і Україна. Чи вірять у силу підпису рівняни та чи охоче ставлять свої автографи під петиціями? Далі у сюжеті. 7 держав, 8 зламаних доль. Впродовж 2 тижнів активісти з усіх куточків світу підписують петиції, адресовані владі країн, де відбулися порушення прав певних людей, та листи солідарності жертвам. В Україні акція проходить вже в 7-ме. Проте цьогоріч у цьому списку вперше є й двоє українців. Це Ірина Рябчинюк, яка була побита беркутом під час подій 1 грудня на Майдані. Щодо неї абсолютно ніяких заходів щодо порушення її прав не проводилося, тобто тут потрібна справді активна громадська діяльність. І, звісно, кінорежисер Сінцов, який зараз знаходиться в СІЗО в Москві, ми намагаємося зараз так само йому допомогти. Перший марафон написання листів відбувся у Польщі 11 років тому. У 2013-му участь у ньому вже взяли понад 2 мільйони людей зі 140 країн світу. Рівняни ж до акції долучилися вперше. Свій підпис ставлять на захист 2 співвітчизників та представників з Китаю й Узбекистану. На збір автографів 2 дні. Аби їх було якомога більше, допомагають і громадські організації. Всеукраїнська мережа ЛЖВ, зокрема наше рівненське відділення мережі, один із напрямків діяльності – це захист прав людини, але більше було направлено в сфері охорони здоров'я. Але я не хочу ділити різні сфери, тому що якщо порушуються права людей, то їх потрібно спільно відстоювати. Людям ми даємо зрозуміти, що їхній підпис поставили на якісь петиції, дає реальний результат, дає можливість побороти несправедливість, вплинути на якісь чиновників, а тим більше чиновників інших країн. І, зокрема, якщо звертати зараз, що чому нам цікаво було в першу чергу долучитися, тому що в даному марафоні ми збираємо підписи під петицію, що стосується наших українців. Свій автограф під петиціями поставив і Михайло Чубай. І хоча у силу підпису вірить не до кінця, проте надії не втрачає. Мовляв, вода камінь точить. Долучитись потрібно, тому що можна вірити, можна не вірити. Хтось не вірив, що Майдан переможе, але так по одному, по другому, по третьому кругу ті самі люди долучалися до справи, в принципі, те, проти чого боролися, вибороли. Так само і тут, думати там не потрібно. Підпис цієї людини може вартувати життя. Можливо, там десь в Росії той клерк, чиновник, просто-напросто побачить, як їх багато, українських підписів. Можливо, в нього щось там тинкне в душі. Підписують петицію чиновники. В Україні збирають підписи під петиціями, чи не у кожній області. Люди вірять, що таким чином їм вдасться достукатися до влади і допомогти тим, чиї права порушено. За статистикою, 1/3 справ – успішні. Хто ж не встигне підписати документ за 2 дні у Рівному, до 15 грудня зможе зробити це вже у Всесвітній павутині. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. У Рівному завтра встановлять тариф на проїзд у міському транспорті. Робитиме це міськвиконком. Передбачено, що учні і студенти платитимуть 50% вартості проїзду. Також розглянуть і тариф на проїзд у міських автобусах на 2015 рік. Були старі контейнери, стануть комфортні бліндажі. Рівненські військові вирішили подбати про колег на передовій у люті морози. Для бійців кинулося переобладнувати старі морські контейнери. Їх обшивають дерев'яною вагонкою, ставлять буржуйки та облаштовують лежаки. Наскільки ця ідея зігріватиме та захищатиме бійців, з'ясовували наші кореспонденти. Ось так виглядає старий контейнер до переобладнання. Над ним чаклує 3 робітників механічного заводу. Хлопці в позаробочий час обшивають металеві стіни зсередини. Щоб було уютніше, щоб можна було повісити якісь для себе ободряючі картинки на стіну. В будь-якому випадку, щоб якось обустроїти збит людей, які не передали в даний момент. А залізничники вже завершили переробку контейнера. В ньому провели електропроводку, навіть розетки встановили для зарядки рацій і телефонів. При вході саморобна буржуйка, а в глибині лежаки на 8 солдатів. Навпроти навіть повісили патріотичну картину, запевняють, буде тепло.
Навіть якщо мінус 20, тим більше буде цей контейнер закопаний в землі. Тут стіни обшиті деревом, а дерево, всі знають, що зберігає тепло. Не замерзне. Один контейнер одночасно вміщуватиме 16 солдат. Конструктори самоуки подбали про їхню безпеку. Вхідні двері розрізали навпіл. Це дозволить покинути бункер у разі завалу. Відкривається або верхня створка, якщо знизу завалило, якщо зверху, то відкривається нижня створка. Зручно, так? Для зручності, щоб могли хлопці швиденько вибратися. Двері фіксуються і працюють як одне суцільне. Переобладнувати контейнери військовим зголосилися аж 5 підприємств. Усі роблять власним коштом, причому досить швидко. Цей контейнер був обладнаний за 3 дні. За вихідні дні люди прийшли, розуміючи проблему, самі зробили. Ніхто їх не підганяв. Їхати на передову вже готові 2 контейнери. Командування, яке ініціювало проект, запевняє, разом з комфортом бійцям стане безпечніше. Адже бліндажі вкопуватимуть в землю і накриватимуть бетонними плитами чи дерев'яними колодами. Міномет «Град», я думаю, що він витримає. І особовий склад вже набагато менше буде отримати ушкоджень, ніж у відкриті палатки на відкритій місцевості. Майстри зараз чаклують над 11 контейнерами. Загалом за 2 тижні на передову відправлять майже 30 таких перероблених бункерів. Владислава Стецюк, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, випуск новин. Усе на фронт. Допомогти армії вирішили і держслужбовці. Нині вони збирають для бійців теплі речі – светри, куртки, шапки, рукавиці, взуття. Ініціатором виступила обласна державна адміністрація. У намаганні допомогти солдатам їх підтримали і місцеві ради. Першу частину вантажу відправлять на схід вже до кінця цього тижня. А тим часом рівненські діти-сироти малюють бійцям малюнки. Їх також просять передати у зону АТО. Про це повідомляє прес-служба Рівненської ОДА. Намагалися самі сплачувати частину комунальних послуг, натомість нахапалися боргів. За теплопостачання та воду товариство індивідуальних власників квартир «Сім'я» за останні 3 роки заборгувало близько 100 тисяч гривень. Чому склалася така ситуація, нашим журналістам розповів новообраний голова товариства. Подробиці далі. Багатоповерхівка за адресою Чорновола 35А була здана в експлуатацію у 1991 році. Тоді відразу мешканці будинку вирішили створити товариство індивідуальних власників квартир, що по суті є тим же ОСББ. Різниця між ними заключається в тому, що комунальники за певні види послуг виставляють рахунок усьому будинку, а не окремим мешканцям. Якщо у вас прямий договір, да, у вас є договір з теплотрансервісом, ви платите їм напряму. Тобто, якщо ви не заплатили, то це йде навантаження на тепло, ну, на рівне теплоенерго. У них виходить недостатка. А якщо ви не заплатили в ОСББ, то виходить, що претензію виставляє рівне теплоенерго ОСББ. І місяць-два, а в ОСББ в даному випадку в цьому всього надходжень за місяць 1800 гривень. О, я ще раз повторю, а якщо на опалення може тут прийти до 30 тисяч. Така система розрахунків вже привела до того, що товариство заборгувало за 3 роки близько 80 тисяч гривень тепловикам та близько 20 тисяч водоканалу. Проте ці цифри наразі уточнюються, адже, за словами Андрія Прищепи, попередня голова досі не передала будинкову документацію. Попередня голова ні в які, ну, не хоче самостійно уходити. Ми вже і міліцію подавали, і вже написали в... Навіть в відділ по боротьбі з економічною злочинністю теж лист написали. І зараз готується позов на попередню голову, щоб вона віддала документи, печатки. Нині, за словами новообраного голови, з комунальниками вже ведуться перемовини, аби поступово віддавати борги. Адже зібрати відразу 100 тисяч з будинку, в якому 59 квартир, нереально. Але і залишитись зимою без води і тепла ніхто не хоче. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось в ефірі.